Дочекайся мене, чорнобрива. Це плітки, що війна без кінця. Чом не птах, і немає я крила, полетів би у рідні місця. Хату бачу, розквітлі троянди, а над ганком звисає лоза. Чую голос матусин з віранди, всіх вечеряти кличе вона. Вже молодша сестра наречена, час безжалісний швидко тече. Моя пам'ять про вас нескінченна і надійна, як батька плече. Там, напевно, достигла черешня, заспівали в саду солов'ї. Тільки тут нас зовуть не тутешня, лише деяким стали свої. Чому так? Розповім, як приїду. У новинах суцільна брехня. Не готуйте мені панахиду. Побратими – це друга сім'я. Дочекайся мене, чорнобрива. Все плітки, що війна без кінця. Чом не птах, і не маю я крила, полетів би у рідні місця.